Зараз ми знаходимося у самому центрі нашого міста, на Білій Альтанці. Це місце, звідки видно дуже красивий панорамний вигляд, відкривається на стару частину обласного центру. Це місце, куди полюбляють приходити молодята. Це місце, де люблять фотографуватися полтавці та гості нашого міста. І відповідно, дивлячись на велику увагу з боку городян та гостей міста до цього об'єкту, є у нього і свої проблеми. Перша проблема – це численні надписи на колонах, і ось ми зараз їх також бачимо, які залишають, так би мовити, не дуже виховані люди, які сюди приходять. Ну і друга проблема – трошки за час від часу споруда потребує косметичного ремонту, адже знаходиться на відкритому повітрі і є під дією природних чинників. Так от, 5 березня цього року в інтерв'ю газеті «Полтавський вісник» Олександр Мамай пообіцяв, що в числі інших об'єктів Біла Альтанка буде відремонтована протягом цього ж таки року. І от восени він звітувався перед громадою, що в числі інших, знову ж таки, об'єктів Біла Альтанка відремонтована. Дивлячись зараз на колони, можна побачити, що дійсно надписів дуже-дуже мало. Тобто ремонт проводиться не так і давно. Вона пошпакльована, втім, вона все ж таки потребує час від часу перефарбування, тому що небайдужі в лапках громадяни залишають тут відбитки своїх підошв, відбитки рук, а також написи, які ми бачили перед цим. Проте, якщо говорити загалом, обіцянку полтавський міський голова виконав. Але залишається побажати йому не забувати і про планові косметичні ремонти, які на цьому об'єкті, очевидно, потрібно проводити, ну, принаймні, раз на кілька місяців.